діти, певно, що в кожного з вас є друзі. А ще в людини можуть бути друзі, чотирилапі, крилаті. Це наші домашні улюбленці, зокрема собаки. Подивіться на фото із зображенням песика і послухайте уривок вірша Лесі Вербицької «Песик». А знаєте, у мене песик є. Якби ви тільки бачили те цуценя моє, воно таке білесеньке, і звуть його Сніжок, і з ним на двох ми ділимо останній пиріжок. Дітки, про кого розповів вам віршик? Так, про песика. Мабуть, пощастило тим хлопчикам і дівчаткам, у кого вдома є такий чотирилапий улюбленець. І головне, що він справжній друг свого маленького господаря. Сьогодні ми власноруч теж зробимо песика, точніше його симпатичну мордочку. І для цього нам у пригоді стануть кольоровий папір або білий, олівці або фломастери. Отже, поміркуйте, якого кольору буде хутро у вашого песика, і виберіть такий самий аркуш паперу. Спочатку потрібно скласти квадратний аркуш паперу навпіл по діагоналі, закріпити лінію згину, провівши вздовж неї вказівним пальцем. Скласти утворений трикутник ще раз навпіл, лінію згину зафіксувати, покласти перед собою, розташувавши довгою стороною вверх. Ось у нас і утворилася мордочка майбутнього песика. А щоб вона стала більш схожою на собачку, ми маємо зробити нашому песику вушка, які звисатимуть униз. Для цього потрібно загнути на себе під кутом верхні краї трикутника, утворивши вушка песика. Бачите, яким вухастим став наш песик? Мабуть, він тепер уже й чує нас із вами. Тепер потрібно відігнути нижній кут краєчок від себе і зафіксувати лінію згину. Для доброго нюху песику, звісно, потрібен ніс. Зробимо ж цей носик. Загніть назовні нижній куток складеного трикутника. А тепер олівцем або фломастером треба зобразити деталі мордочки песика, ніс та очі. Ніс та очі у собак зазвичай темні, тому для того, щоб зобразити їх, візьмемо фломастер чорного або коричневого кольору. Носик позначимо, зафарбовуючи верхній кінчик відігнутого внизу краю, а очі намалюємо трохи вище, праворуч та ліворуч від носа. Подивіться, дітки, який чудовий та кумедний песок вийшов у мене. І він хоче пограти. Песик є у нас вухатий. Як нам песика назвати? Є таких імен багато. Пес Кудлай, Дружок, Рябко, Песик Шарик і Сірко. Звісно, ви своєму песику оберете гарне ім'я. Успіхів вам у роботі, малята, та чудового настрою. До побачення!